Українські козаки – наче супергерої. У столичному музеї Михайла Старицького триває виставка картин, які створили криворізькі школярі. Виставка проходить за підтримки президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Як сучасні технології роблять українську минувшину близькою і цікавою, бачила Олена Астахова. Це новий осучаснений бренд українського козацтва, і зробили його криворізькі школярі. Взагалі, на самом деле, робота була така дуже захоплююча. Було здорово, нам самим було дуже цікаво. Такі зображення прикрасять і підручник, і книгу, і мультимедійну презентацію. А почалось з того, що пані Галина не могла знайти гідних ілюстрацій до уроку про українське козацтво. Вони звикли до халкам, железним людям і так далі. Наші козаки, які були нічим не хуже, вполне достойні, відповідно, відповідної презентації. З дозволу взяли фотографії театру козацького бою з Хортиці, додали комп'ютерної графіки, вогню і вийшов сучасний екшен, феєричні картини у стилі фентезі. Додали жіночності, зобразивши ще й українських міфологічних богінь, взявши за основу красивих дівчат з Криворізького театру. Також жила богиня річок і води Дана. Вона така напівпрозора, тому я ще накладала краплі, додавала колір синій, також додавала туман, зірочки ось ці маленькі. Я хотіла передати таку легкість, прозорість. Під час роботи підлітки дізнавались чимало нового і цікавого про своїх персонажів. Мілена обрала богиню блискавок Меланію. За повір'ями, коли та сварилася з чоловіком, гриміли громи та мигали блискавки. Є фразеологізм, який називається «горобина ніч». Так ось саме «горобина ніч» означає, що це сварки на небі. Юні глядачі справді вражені. Яскраві зображення притягують увагу. Ніби машиною часу тебе переносить у козацьку добу. Виставка проходить за підтримки президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Тут тішаться, що дітлахів надихнула історія, і вони дали нове життя образам перших оборонців нашої землі. Ми знаємо, що наші українські козаки завжди боронили українську державу, завжди боронили українські інтереси. Це як ніколи на часі. Це правнуки славних прадідів, славні правнуки. Виставка триває у центрі столиці у музеї Михайла Старицького. Її автори сподіваються, що зацікавлять свіжим поглядом і дорослих, і насамперед однолітків. Щоб вони влюбились в наших козаків, наших міфічних цих наших богинь, таких красивих, ярких, світлих. Ну, я думаю, що, чесно, ми самі в них влюбились, поки робили. Олена Астахова, Ростислав Чомко, «Факти ICTV».